вечора. Вас вітає команда інформаційників телевізійної служби новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. А на початку стисло про головне. У Миколаєві на полігоні «Широкий лан» розпочались навчання резервістів-артилеристів. Серед резервістів є демобілізовані бійці, які знов повернулись до військового життя. У Тернівці урочисто відсвяткували початок нового болгарського навчального року відкриттям кабінету болгарської мови. До Миколаєва повернулась паралімпійська чемпіонка з тенісу Наталя Косміна. Вже на пероні Наталя розповіла нашим журналістам про враження від змагань та плани на найближче майбутнє. Далі про ці та інші події більш докладно. Отже, під Миколаєвом на Широколанівському полігоні стартували масові польові навчання резервістів-артилеристів. Майже 500 чоловік протягом 10 днів будуть вдосконалювати свою фахову майстерність. Дві третини резервістів – це демобілізовані бійці. Проте вони знов повернулися до військового життя. Замість білого халату – армійський камуфляж. Сімейний лікар з Вінниччини Віктор Мовчанюк потрапив під четверту хвилю мобілізації. Рік служив у Донецькій області. Потім повернувся до своїх пацієнтів. Нині знову одягнув військову форму. На навчаннях резервістів – вперше. Допомогу, особливо допомогу надавати треба було до зоні АТО, де були поранені. От. І я надіюсь, я знав, що в мене є кваліфікація, відповідний досвід роботи. От. І я зміг чимось допомогти. 480 резервістів з Кропивницького, Миколаєва, Вінниці, Херсону, Запоріжжя, Дніпра та Одеси до кінця вересня тренуватимуться на Широколанівському полігоні. Більше половини мають бойовий досвід на сході країни. Підтримати свої навички, щось нове може освоїти. Все може пригодитися в житті і з такою ситуацією в нашій країні може бути все, що завгодно. Це хлопці, які пройшли АТО. Служили в даній бригаді, на даних спеціальностях, які відібралися, які бажають проходити службу в оперативному резерві. Також з цим особовим складом проводиться робота щодо заключення контракту на військову службу і заключення контракту в оперативному резерві 1 червня. Сьогодні на полігоні приймальний день. Сюди хлопців групами доправляють співробітники облвійськоматів. Для цієї цілі розгорнуто сіленеметове містечко, де є 5 відділень, котрі працюють по цим направленням, по екіпіруванню, по призначенню їх на посадові. Після прибуття на полігон – військове шикування та короткий інструктаж. Потім – перевірка документів та здача особистих речей. Натомість – новенька військова форма. На руки видається берці нові. От такого образу, талани, костюм захисний, футболки, труси, куртка зимова і костюми польові. Забезпечення все дуже добре. В принципі, всього вистачає, такого, щоб чогось не було, такого не буває. Після повного екіпірування резервістів розділили на групи за фахом для проходження подальшої служби у підрозділах артилерійської бригади. Будуть проходити польові навчання, польові виходи для удосконалення навичок володіння і ознайомлення з артилерійськими системами, які знаходяться на озброєнні нашої бригади. Вже завтра від ранку тут на полігоні резервісти розпочнуть свої тренування. Перші заняття із спеціальної та вогневої підготовки. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом російсько-окупаційні війська 28 разів за минулу добу відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 13 обстрілів. Окупанти вели вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Авдіївки, Зайцевого, Новоселівки та Верхньоторецького. Окрім того, по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з зенітної установки, а по Верхньоторецькому вогонь вів снайпер. Окрім того, по Зайцевому та Новоселівці другі окупанти відкривали вогонь з міномету 120 та 82 калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано 11 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Павлополя, Вадянова, Старогнатівки, Талаківки та Станиці Луганської бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Також в районі Павлополя противник застосував снайперську групу. На Луганському напрямку зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки та Новоолександрівки, відкриваючи вогонь з міномету 82-го калібру, зенітної установки, гранатометів та стрілецької зброї. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, зафіксовано проліт 3 безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей.
Завершився пленарний тиждень у Верховній Раді України. Про його підсумки в інтерв'ю з головою парламенту Андрієм Парубієм. Пріоритетним питанням цього тижня було бюджетне. Кабмін проект держбюджету на наступний рік до Верховної Ради надав. Ще виступаючи напередодні відкриття цієї сесії, я закликав уряд подати бюджет вчасно. І дуже важливо, що прем'єр-міністр України Гройсман подав бюджет в Верховну Раду, як це і передбачено законом. І відповідно відбулось представлення бюджету і почався розгляд в комітетах. Що було важливо особисто для мене в цьому бюджеті? Було важливо, що це бюджет воюючої країни. Я про це теж говорив на відкритті цієї сесії, що ми парламент воюючої країни. І тому одна із моїх вимог і багатьох депутатів – це було збільшити видатки на сферу оборони, хоча вони були немалі і в попередньому бюджеті. В наступному році на ці цілі передбачається 129 мільярдів гривень. Це більше, ніж у минулому році на 14,5 мільярдів. Прокоментував спікер і вибори до Держдуми Російської Федерації. Проведення виборів на окупованих територіях суперечить будь-якому міжнародному праву і фактично є прецедентом в історії сучасної Європи. І хочу наголосити дуже важливу річ, що питання не тільки мажоритарної складової, не тільки тих кількох мажоритарників, які були обрані в Криму. Значна половина депутатів Думи обрані за пропорційною системою. І, відповідно, загальнодержавний округ вони включили і окуповані території українського Криму. І таким чином вони поставили під сумнів легітимність всієї Державної Думи. І своєю заявою ми засвідчили, що вважаємо Державну Думу нелегітимною, вважаємо неприйнятними вибори на окупованих українських територіях. Прокоментував голова Верховної Ради економічні рішення парламенту. Цього тижня були 4 блоки фактично. Один блок – це інформатизація. І, як говорять експерти, вперше за 18 років на дуже системному рівні, на законодавчому рівні була створена база і допомога для розвитку IT-технологій в Україні, а Україна в цій сфері є передовою в цілому регіоні. І було важливо, що ми змогли законодавчо закріпити і законодавчо підтримати цю сферу. Був блок аграрних питань, дуже важливий. І крім регулювання законодавчого, було прийнято ряд ратифікацій, які дають допуск нашим аграріям на величезні європейські ринки, що дозволить суттєво і поповнити бюджет, і цю галузь стимулювати. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А ось про результати підсумки роботи Миколаївської обласної ради дивіться матеріал завтра у щотижневику.ім о 19 годині. У Миколаєві в одному з будинків по вулиці Веселкові через покинуту квартиру набуло життя цілому під'їзду. Численні звернення до різних інстанцій та гілок влади проблему не зрушили з мертвої точки. За 3 тижні її вдалося усунути завдяки втручанню директора тепловозу ремонтного заводу В'ячеслава Сімченка. Ще за життя хазяйки житло слугувало складом непотребу. В квартирі протікала каналізація. Сусідів турбував сморід, таргани і навіть пацюки. А коли жінка померла, все тільки погіршилось. Довге время з цим боремося, але ні в одні ворота, ні в одні двері нам ніхто не відкриває. Довге время при житті хазяйка наносила туди мусор, як ми знаємо. Вона працівник була ЖЕКа. І ось цей весь хлам, мусор, вона все стаскувала домой. Ну, все було, ну, якби забито. Все в квартирі. Ну, состояние, конечно, квартиры вы сами видели. Проблема таких ничейных квартир – это то, что страдают не только соседи от плесени, от вони, но и все 4 этажа. В том числе не только канализационные вот, и запахи, и все остальные, ну, как бы так, испражнения. Это крысы, это блохи. Це все остальне. Квартира кілька років простояла закритою. Спадкоємці померлої власниці не поспішали наводити там лад. Щоб потрапити до житла, їх довелось розшукувати за допомогою поліції. Квартира приватизована, наслідники – дочка, син. Син – Молдавія, дочка по нашим просьбам, по визовам іноді приїжджає, іноді не приїжджає. Ми уговорюємо, щоб двері не виламувати, не йти на крайні міри. Ну, так ми з нею контакт наладили і по... В конце концов, нам вже дала ключ від квартири, щоб цей мусор з квартири удалити. Після багатьох спроб достукатись у владні кабінети, люди звернулись з проханням допомогти до В'ячеслава Сімченка. Директор тепловозу ремонтного заводу каже, що до нього часто приходять з різними проблемами городяни. Тут же прийшла жительниця того дому,
такой необычной, казалось бы, просьба о ремонте квартиры, но реально, когда мы посмотрели, что тут происходит, то это был так маленький ужас, потому что в соседней квартире фактически была каналізаційна вигрібна яма. З моменту звернення минуло 3 тижні. Цього часу вистачило, щоб відремонтувати каналізацію і вивезти зі злощасної квартири сміття. В свою чергу санепідемстанція обробила приміщення, позбавивши жителів під'їзду від сусідства з комахами та щурами. Прийшлося спільними зусиллями навести там порядок, вивезти цей мусор з допомогою корабельної адміністрації, яка виділа машину. Цей мусор вивезли. Департамент ЖКХ помог с подрядной организацией, срочно сделали разрытие, поменяли трубы, и на сегодняшний день же проблема ушла. По большому счету мы просто скоординировали работу всех тех служб, которые должны заниматься этими проблемами. Жители, тут в основном пенсионеры, и, конечно, когда каждая бабушка ходила в какие-то отдельные двери, ну, не совсем получалось все это собрать пазлы вместе. Найближчими днями ремонтники виконують остаточні ремонтні роботи в під'їзді, але вже зараз люди вдячні за таке втручання. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Майбутні співробітники туристичної сфери, а зараз студенти першого курсу Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв, побували з екскурсією в природному заповіднику Єланицький степ. Екскурсію приурочили до Дня туризму і Дня міста, який Єланець відзначив у цю п'ятницю. Природний заповідник Єланицький степ – природоохоронна територія Миколаївської області. Він призначений для збереження та відтворення степових природних комплексів правобережної України. Він був організований для охорони найбільшої у північно-західному Причорномор'ї ділянки Цілинного степу. Єдиний заповідник на правобережжі Миколаївської області. На території заповідника мешкає до 1500 хребетних тварин, з них хребетних і безхребетних тварин. З них досліджено 28 видів савців, дуже велика кількість у нас мешкає птахів, це 142 види. Великий вклад в розвиток заповідника вніс Садовський Валентин Іванович, директор тоді існуючого совхоза імені газети «Правда». Роботу його продовжує син. І зараз заповідник розширюється, прийняти указ президента про розширення території природного заповідника Єланицький степ. Студенти мали нагоду познайомитись з історією появи заповідника, його рослинним і тваринним світом. В Єланицькому степу утримуються американські бізони, завезені сюди 1978 року з Асканії Нової. Мені сподобався дуже заброшений дом. Понравилась природа, тут хороший свіжий воздух, тут дуже прекрасно, я б хотіла побувати тут ще раз. Емоції дуже переповнюють мене, тут дуже чарівні пейзажі, гарно, дуже сподобалося. Ми були в занедбаному будинку, там якась стара архітектура, яка дуже вражає, чесно. І, чесно кажучи, хотілося б відвідати це місце ще раз. Після екскурсії в заповіднику студентів запросили на святкування дня народження міста Єланець. На честь свята для єланчан підготували урочисту концертну програму. Родзинкою заходу став виступ естрадної співачки Анастасії Приходько. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А у Тернівці сьогодні свято. В загальноосвітній школі номер 16 відзначили початок нового болгарського навчального року. Також тут відкрили кабінет болгарської мови, історії та культури. Тернівка, як і вся Миколаївська область, є багатонаціональним регіоном України. Понад 200 років населення Тернівки складалось переважно з виходців із Болгарії. Тому на базі місцевої школи функціонує і недільна болгарська школа. Болгарская школа у нас существует на базе Министерства образования Болгарии. В этом году мы уже начинаем 4-й год. У нас большие успехи, потому что в этом году у нас поступили дети в болгарские вузы, в Софию, в Пловдив. Поступили в магистратуру 4 человека. Нам есть чем гордиться и куда идти, и куда двигаться. До речі, початок нового навчального року поєднали із святкуванням Дня Незалежності Болгарії, який був 22 вересня.
Я всегда говорил о том, что город Николаев – это мультикультурный город, и вот эти традиции культурные очень важно поддерживать, потому что народности, которые приехали в Николаев и остались здесь жить, они принесли частичку себя в Николаев. И важно, чтобы эта частичка не растворялась в обыденности, в обычности николаевской жизни, а наоборот придавала нашему культурному облику такого насыщенности и красоты. У недільній болгарській школі навчається біля 130 дітей. Заняття проходять лише по суботах, згідно з міністерською програмою. Але є ще й підготовчі класи при церкві та музичній школі. Хотілося б відмітити, що дуже хороше діло робить колектив школи номер 16. Вот даже мы общались в школе на болгарском языке и в семьях. И это, сейчас большинство, конечно, браков смешанные. Вот, дети теряют свой язык, культуру. И очень хорошо то, что имеется возможность по изучению именно своего родного языка. На честь свята представники влади подарували школі телевізор. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У вересні в Україні відзначають Всесвітній день батька. Свято прийшло до нас зі Сполучених Штатів Америки відносно нещодавно, але вже набирає популярності. Та далеко не всі українські родини можуть дозволити собі свято у вихідний день. Далі у нашому ефірі розповідь про батька і рятувальника. Свято батька, як і День матері, відзначається у багатьох країнах сучасного світу. В Україні це свято тільки починає набирати популярності серед населення. Але є люди, яким на святкові дні лише додається роботи. Професія Костянтина Шпильового безпосередньо пов'язана з порятунком людей. Немножко мішає мені моя робота в спілкуванні з сім'єю, нормальному спілкуванні, як це принято выражаться. Не всегда полноценно, да, уделить внимание семье удается. Вот. Но когда это получается, то мы, в принципе, стараемся очень разнообразно проводить свой отдых, очень разнообразно планировать свой досуг. Як виявилось, для того нечисельного спільно проведеного часу та відпочинку деяким сім'ям не треба летіти до спекотних екзотичних країн. Прогулянка парком в компанії рідних – найкраща винагорода за небезпечну роботу. Мой муж, отец моего ребенка, действительно человек, действительно глубоко порядочный и настоящий мужчина. Мне хорошо, комфортно с ним, и я горжусь, что в моей жизни встретился такой человек. Я очень рада, что мы очень много лет уже с ним вместе. З розумінням до небезпечної роботи голови сім'ї та часу, що забирає рятувальна справа, відноситься і донька Костянтина. Я очень люблю свою семью, своего папу. Я вот общаюсь со своими друзьями и могу сказать, что мне очень повезло, потому что не каждый имеет такого папу, как у меня, потому что такого сильного и такого мужественного и любящего, настоящего отца. Я очень люблю своего папу. Он самый лучший для меня. Запорука успішної та люблячої родини, за словами Костянтина, дуже проста. Моє глибоке убеждення, що в сім'ї дуже важлива роль як мужчини, так і жінки. Жінка – це хранительниця очага. Але без мужчини, без його допомоги, без його сили, без його плеча – це невозможно практично. Тобто, тому, коли мужчини, опять же, це моє мнение, коли мужчини устраняються від виконання якихось там обов'язків по дому, вважають, що це жінська робота, це неправильно. Олександр Гордієнко, Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні дитяче містечко Казка стало свого роду презентаційним майданчиком для школярів та їх батьків. Керівники позашкільних закладів області спільно з управлінням освіти і науки організували День позашкільної освіти. Головна мета – познайомити миколаївців з тими гуртками, які діють в області при закладах позашкільної освіти. Адже часто захоплення з дитинства може стати основним заняттям в дорослому житті. В сучасному світі позашкільне виховання порівнюють із середньою спеціальною освітою. Ми сьогодні говоримо, що дитина, яка займається в внешкільному образуванні, він отримує доповнительне образування. Це і перший розвиваючий рівень дитина, це і основний рівень, в якому він отримує ті умови і ті можливості,
возможности, которые дают руководители внешкольных учреждений, это и допрофесійне образование. Інесса близько 5 років займається вокалом в ансамблі «Мрія». Сьогодні дівчина в ролі ведучої святкового заходу. В такому амплуа виступає вперше. Я люблю петь, очень много занимаюсь. Ну, в общем, люблю вокал. Первый раз выступаю именно в роли, не такой большой роли. Я обычно пою, а так теперь выступаю как актриса. Оля відвідує еколого-натуралістичний центр. Сьогодні прийшла підтримати улюблений заклад. Там у нас учитель Татьяна Михайловна, і вона нам говорить, що делать. Ми ходимо туди каждую суботу. Ей очень нравится. И все так красиво у них получается. Вообще преподаватели просто от природы, понимаете? Просто от природы. Поэтому мы пришли сюда посмотреть. А вообще у меня дочь художественную нашу закончила, дочь моя. Закончила художественную эту школу Николаевскую. И мы как бы присматриваемся тоже внучку туда же, где-то куда-то. Нам это очень нравится. На захід запросила депутата обласної ради Надію Іванову. Вона багато років підтримує талановиту молодь. Започаткувала кілька районних конкурсів у рідному Вітовському районі. Це особливо важливо для жителів сільської місцевості, де клуби майже не діють. Позашкільна освіта, вона різнопланова, вона цікава. Звісно, ми і хореографічні колективи підтримуємо, і співочі таланти юні. І безспорно, не школьна програма, а всестороннее развитие детей, оно очень необходимо и очень важно. Прежде всего, мы не просто учим детей чему-то, или танцевать, или петь, или что-то делать своими руками. Мы прежде всего забираем их с улицы, а это очень важно, и тем самым мы предотвращаем детскую преступность и так далее. А еще, конечно же, многие родители не знают о таких учреждениях, такого направления, как наше. И тем самым мы проводим небольшую рекламную акцию, и всем будет полезно не просто провести прекрасно свой досуг, а еще и записаться в наши кружки. Під час заходу діти, які відвідують різноманітні гуртки, демонстрували свої вміння відвідувачам казки. Також можна було побачити роботи школярів з ужитково-прикладного мистецтва. Крім популярних нині напрямків, особливо виділявся гурток «Сонячне сяйво». Тут діти займаються плетінням з соломи. По всій області діє лише 3 подібних гуртки. Це народне мистецтво України. І в умовах міста керівник вирощує матеріал на своєму власному, на власній ділянці. Вони обробляють, у них дуже гарні вироби. Це і народні, тобто те, що зв'язано з традиціями України, дідухи, якісь кошики, все. Ну є так само у них прекрасні ляльки і сучасні вироби. Якщо шкільна освіта дає змогу отримати потрібні наукові знання, то позашкільна сприяє всебічному розвитку та формуванню особистості. Прикладне мистецтво чи гурток малювання, спортивні секції або бойові мистецтва, танці чи вокал – вибір має належати дитині. Наталія Якобсон, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В аеропорту Бориспіль зустрічали паралімпійську збірну України, яка за результатами загального заліку посіла 3 місце серед світових збірних. Після урочистостей в столиці спортсмени повертаються додому. Миколаївці зустріли паралімпійську чемпіонку Наталю Косміну. На пероні зібрались лише найближчі люди, рідні, представники інваспорту, чекали на прибуття потягу. Ще донедавна вони сиділи перед екранами телевізорів і хвилювали за Наталію. Вона не підвела, дійшла до фіналу, де вщент розгромила представницю Польщі. На паралімпіаді для мене дуже важливо було зосередоточитися. Для моєї медалі, яку я довго йшла, дуже багато участвувало людей. Хочу назвати своїх тренерів. Самого першого – Михайла Віктора Ніколаєвича, Ігоря Володимировича Зубенка, Володимира Сергійовича Бєльського, Юрія Олексійовича, тренера збірної України, Олександра Ванесовича, старшого тренера збірної України. І всім тим, хто мені допомагав, психологічно настраював, це директору школи Алла Юріївна. Алла Юріївна хвилювала за свою вихованку дуже сильно. Про перемогу дізналась одразу. Слідкувала за всіма двобоями Наталі. В этом году трансляция с Рио-де-Жанейро была настолько объемной, что мы могли видеть даже некоторые встречи, как наши ребята играли. Понимаете, вот вы сейчас спрашивали Наташу момент ее, вот финал. Я смотрела сначала до конца эту игру, и я уже была спокойна за нее, потому
что с тем настроем, с которым она вышла, она не оставила сопернице никаких вообще надежд. З рахунком 3-0 перемогла наша теннисистка. Говорить, велику роль зіграла підтримка друзів по команді. Наша зборна по настільному тенісу допомагали друг другу, підтримували, кричали, так, підтримували. Ми теж вітаємо нашу чемпіонку і бажаємо їй в подальшому перемагати. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні вночі миколаївці змогли відчути відголоски землетрусу, що стався в Румунії. Експерти оцінили силу нічного поштовху на території нашої області в 2 або навіть 3 бали за шкалою сейсмічної активності. Навіть такої сили підземних поштовхів вистачило, щоб у квартирах українців почали підстрибувати шафи і гуркотіти люстри. Відголоски румунського землетрусу відчули жителі Миколаєва, Одеси, Запоріжжя, Херсону, Чернівців та Києва. Відповідне відео люди почали викладати в інтернет. Епіцентром землетрусу стала гора Вранча на території Східної Румунії біля міста Ліпша. Магнітуда підземного поштовху, зафіксованого на глибині 90 кілометрів, склала 5,7 балів. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. На завершення бажаю вам поменше потрясінь та побільше позитивних новин. Наша інформаційна служба розпочне свою роботу вже зранку в понеділок. Ну а завтра не пропустіть аналітичне щотижневе «Крапки над і». Оце же час о 19-й годині. Приємного продовження вихідних. До зустрічі.